партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. Ось і розпочався другий місяць літа. З липнем ще наші пращури пов'язували чимало прикмет. Нічна роса не висихає, бути грозі. Що більша роса, то спекотніший день. Грім гримить довго і невиразно, на тривалу негоду. А якщо недовго і лунко, то незабаром буде сонячно. Якою ж насправді буде погода у другий день липня на Тернопільщині, ми дізнаємось вже за мить. Доброго дня! Прогноз погоди на 2 липня. По області. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 7-12 градусів, вдень 20-25 градусів тепла. Доброго дня, мене звати Світлана, пропоную вам прогноз погоди на 2 липня по місту. Мінлива хмарність, температура повітря вночі 9-11, вдень 21-23 градуси тепла. Передаю вітання рідним та друзям. 2 липня відзначають День пам'яті мученика Зосими. У народі Зосима вважається покровителем бджіл. Отож і погоду на наступні дні вгадували за поведінкою цих працелюбних комах. Наприклад, якщо бджоли швидко летять до своїх вуликів, то незабаром буде дощ. А якщо сидять на стінках вулика – до сильної спеки. Я ж бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.